Вітаю! Я Наталя Миколаївна і ми разом готуємося до ЗНО. Сьогодні я пропоную вам повторити теми показникова та логарифмічна функції. Це відео складено з завдань ЗНО 2015-2019 років, пробного ЗНО та основної сесії. І воно містить задачі, які стосуються саме цих питань. Я вам пропоную не просто переглядати, як вчитель розв'язує ці задачі, а спробувати спочатку самостійно розв'язати їх, а потім вже перевірити відповіді. І якщо ви бачите, що щось не так і є проблеми з цими питаннями, то ми зможемо вам в цьому допомогти. Посилання на теми, які ви можете вивчити самостійно, знайдете в інфобоксі під цим відео. Отож, працюйте, повторюйте теорію. Починаємо! Якому з наведених проміжків належить число логарифм за основою 2 1/3? Це вже за новою програмою нас вивчають в 10 класі. І властивості логарифму можна згадати, а я буду робити оцінку. Логарифм за основою 2 1/3. Будемо зліва та справа шукати сусіди цього числа, які логарифмуються за основою 2. Тобто знайдемо число логарифм за основою 2 менше 1/3, яке можна обчислити логарифм за основою 2, то є 1/4. 1/4, звичайно, менше 1/3, і 2 логарифм за основою 2 1/4 буде дорівнювати -2. В правій частині цієї нерівності я використаю логарифм за основою 2 1/2, то дорівнює -1 число. 2 в -1 степені дорівнює 1/2. Функція зростаюча, звичайно, я мала право таку робити оціночку. Отже, це значення змінюється від -2 до -1. Вказаного проміжку не маю, але цей проміжок міститься в проміжку від -3 до -1. Відповідь Б при цьому є правильною. Якому з наведених проміжків належить корінь рівняння? 2 в степені х додати 3, мінус 3 помножити на 2 в степені х дорівнює 10 коренів із двійки. Це показникове рівняння. Я буду зараз його розв'язувати за допомогою винесення спільного множника задушки в лівій його частині. Я можу винести задушки 2 в степені х. Кому не зрозуміло, більш детально запишу. 2 в степені х помножити на 2 в кубі. Я замінила степінь 2 в степені х додати 3 добутком двох степенів, оскільки при множенні показники додаються. Якщо ви перевірите, це дійсно є так. -3 помножити на 2 в степені х дорівнює 10 коренів з двійки. Тепер я маю право винести спільний множник задушки 2 в степені х, а в дужках 2 в кубі мінус 3 дорівнює 10 коренів з двійки. Рахую наступне. 2 в степені х, 2 в кубі, то є 8. 8 мінус 3 дорівнює 5. Я рахую досить швидко. Комусь це здається, можливо, досить швидко. Тоді ви зупиняйте відео, враховуйте самостійно. Чим швидше ми працюємо, тим більше ми економимо час для поглибленого рівня. Ще, бачите, 2 в кубі, табличка степенів. Її також корисно знати на пам'ять. Ті моменти, які ви знаєте на пам'ять, які у вас автоматично закладені в ваші знання, вони вам досить допомагають. 2 в степені х множили на 5, тепер я обидві частини рівняння буду ділити на 5. 2 в степені х дорівнює 10 коренів з двійки, поділю на 5, я отримую 2 кореня з двійки. Наступний крок, звичайне показникове рівняння, це вже найпростіше показникове рівняння. Нам потрібно праву частину цього рівняння звести до степеня з основою 2. 2 в степені х дорівнює. Звичайно, двічка, то є 2 в першому степені. Корінь із двійки, то є 2 в степені 1/2. Пам'ятаєте, у нас є така властивість. Корінь степеня m із а в степені n я можу замінити а в степені n поділити на m. Якщо тут показник одиничка, а показник кореня двічка, якщо він відсутній, то є двійка, то я пишу 2 в степені 1/2. Далі є властивість. При множенні степенів з одинаковими
Далі є така властивість – множення степенів з одинаковими основами. При множенні степенів з одинаковими основами показники додаються. Отже, якщо я буду додавати один і одну другу, я отримаю наступний крок. 2 в степені х дорівнює 2 в степені 1 додати 1 друга, 3 других. 2 в степені 3 других. Отже, якщо основи рівні, то показники також рівні. Х дорівнює 3 других. А 3 других то є 1,5. Я можу перевести в десятковий дріб, оскільки я бачу відповіді, в мене включають десяткові дроби. Отже, х дорівнює 1,5. І це відповідь Г. І саме проміжок від одиниці включно до двійки не включаючи, містить число 1,5. До кожного початку речення доберіть його закінчення, так, щоб утворилося правильне твердження. Початок речення в лівій частині. Графік функції y дорівнює 1, це одиничка. Друге, графік функції y дорівнює косинус х. Третє, графік функції y дорівнює 4 мінус х квадрат. І останній графік y дорівнює логарифм за основою 3х. І питання закінчення речення. А не перетинає вісь y, Б є симетричним відносно початку координат, В має безліч спільних точок з вісю х, не має спільних точок з вісю х і проходить через точку 1, 3. Звичайно, можна робити по-різному. Хто добре уявляє графіки, це можливо робити і без побудови. Але щоб було більш наглядно, я буду будувати графіки. Перший графік y дорівнює 1. Це пряма, яка паралельна осі х. Y дорівнює 1 у мене на рисуночку. Y дорівнює 1, я відразу бачу, що паралельно осі х. Отже, немає спільних точок з вісю х. Коли я читала, я звертала на це увагу. Ви так само ж робите. 1, відразу я вибираю відповідь Г. Ще зручно досить зразу прибирати відповідь Г з пропонованих закінчень речення, щоб потім було легше вже обирати. Наступне, y дорівнює косинус х. Функція y дорівнює, її можна і не будувати, досить багато часу займе побудова графіка. Ви ж знаєте, що y дорівнює косинус х – періодична функція, і вона має безліч нулів, тобто вона має безліч спільних точок з вісю х. І можна відразу обрати відповідь В. Звичайно, можна було і побудувати косинусоїду. Графік y дорівнює 4 мінус х квадрат. Y дорівнює 4 мінус х квадрат. Я побудую, то є парабола, яка перевернута, відки направлені вниз, і підняли на 4 одиницю вгору. Я вже бачила, що мені не дуже потрібен рисунок. Я можу, не перетинаю вісь y, відразу відкинути. Симетрична відносно початку координат – ні. Вона симетрична буде відносно осі y, тобто це також не підходить. І залишилося перевірити, проходить через точку 1, 3. Хто відразу бачив, могли просто взяти і підставити. Якщо я буду підставляти замість y трієчку, а замість х одиничку, то я зараз отримаю вірну рівність. Отже, 1, 3 – 1, 3, і з графіка це видно, належить графіку цієї функції. Тобто правильна відповідь літера D я обираю і вносимо до бланку відповіді. Далі, четверте. Графік функції y дорівнює логарифм за основою 3х. Y дорівнює логарифм за основою 3х ми можемо побудувати, щоб визначитися остаточно. А можна, звичайно, і аналізувати ті відповіді, що залишилися. Ще раз повторю, кожен обирає свій шлях, кому як зручно, так і працює. Тут можливо було, наприклад, взяти закінчення речення і обирати функцію. Логарифм за основою 3х. Замість х беру одиничку, то буде 0, в одиниці 0. Якщо х трієчка, то буде 1. 3, 1. Знати побудову графіків досить корисно, як виглядають основні графіки. І якщо буде 1/3, то буде мінус одиничка. Цей графік, звичайно, не перетинає вісь y. Отже, відповідь буде правильною. Розв'яжіть рівняння 3 в степені 7х дорівнює 9. Отриманий корінь рівняння округліть до десятих. Це показникове рівняння, початок 11 класу. І пам'ятаєте, зводимо до спільної основи. 3 в степені 7х зліва, справа число 9, я можу представити в вигляді степеня. Тобто 9 то є 3 в квадраті.
Основи рівні, отже, показники також рівні. 7х дорівнює 2. Тоді х дорівнює 2 сьомих. Це звичайний дріб, але треба його округлити до десятих. Тоді я перетворю звичайний дріб на десятковий. Двічку ділимо на 7, стовпчик, звичайне письмове ділення. Але я з свого досвіду знаю, що це досить важко в 11 класі. Учнів, які звикли рахувати за допомогою калькулятора або стовпчик десяткові дроби, забули звичайні. Отут потрібно повторити. 2 ділимо на 7. 2 на 7 не ділиться, 2 менше 7, 0 цілих. Після двійки ми можемо після коми ставити будь-яку кількість нулів, від цього число не зміниться. 20 ділимо на 7, беремо по 2. 7 на 2 – 14, 20 мінус 14 – 6. І зносимо 0, 60 поділити на 7, візьмемо по 8, 7 на 8 – 56, остача 4 і так далі. Оскільки нам потрібно округлити до десятих, тоді вже можна зупинитися на цьому. Пам'ятаєте правило округлення? Після двічки йде число 8, десятих – це в нас двійка, 2 десятих. Отже, 8 більше 5, тоді 0,28 ми можемо замінити числом 0,3. Округлення до десятих я десятки збільшила на одиничку. 0,3 відповідь В правильна. Установіть відповідь між функцією та кількістю точок перетину графіка з осями координат. Y дорівнює х кубі мінус 1. Перший графік нам потрібен, y дорівнює 2 мінус х. Другий, y дорівнює мінус 2 поділити на х. І останній, y дорівнює котангенс х. Тема функція, взагалі при вивченні алгебри, одна з самих головних тем. І от якраз в цьому завданні об'єднуються і алгебраїчні функції, і тригонометричні, і показникові, тобто різні види функцій. Мені здається, що в цьому завданні краще побудувати графіки, і так буде зручніше мені вам пояснювати, і вам буде більш зрозуміло. Будуємо координатну площину. Схематично будемо будувати графіки. Y, X, точка перетину осей, початок координат. Y дорівнює х кубі мінус 1, кубічна гіпербола. Всі пам'ятають, як вона виглядає. 0, 0, 1, 1, мінус 1, 1. Але тепер х кубі мінус 1 кожну точку переносимо на одиничку вниз. Маю графік. І відразу вже видно, що маємо дві точки перетину з осями координат. Отже, одиничка В, відразу, бачите, позначаємо в табличці відповідей. Можливо було знаходити ці точки перетину, якщо ви не знаєте, як виглядає графік. Замість х підставити 0, це точка перетину з вісю ординат, і замість y підставити 0, це точка перетину з вісю абсцис. Але це не досить зручно. Далі y дорівнює 2 в степені мінус х. 2 в степені мінус х, давайте я перше підпишу, щоб не загубити, х в кубі мінус 1. А 2 в степені мінус х – це показникова функція. І можливо будувати її за допомогою перетворення графіка 2 в степені х, а я просто, використовуючи властивості степеня, запишу, що це 1/2 в степені х. 1/2 в степені х – показникова функція, пам'ятаєте? При значенні х 0 y дорівнює 1, в одиничці 1/2, в мінус одиниці буде 2. Вона, всі знають, що перетинає тільки вісь y, а вісь х не перетинає. Це y дорівнює 1/2 в степені х. Тобто має ось тільки одну точку 0,1 перетину у вісю ОY. Одна, тобто b – правильна відповідь. Далі y дорівнює мінус 2 поділити на х. Можливо будувати, а можливо відразу ви бачите, що ні х, ні y не може дорівнювати нулю. Це обернена пропорційність, графік гіпербола. Давайте побудуємо корисно. Можливо, на ЗНО потрібно буде будувати графік оберненої пропорційності. Коли х дорівнює 1, y дорівнює мінус 2. Коли х дорівнює 2, y дорівнює мінус 1. Я, знаючи, як виглядає графік, відразу сполучаю точки. Мінус 2 поділити на х – це відка гіпербола в четвертій чверті. Також є ще в другій чверті. Якщо х дорівнює мінус 1, y дорівнює 2, в мінус 2 – 1, ще одна відка гіперболи. І тепер вже всі впевнилися, що дійсно цей графік не перетинає осі координат. Отже, жодної, відповідь А правильна.
Хто робив це аналітично, знаючи область визначення і множину значень, що х не дорівнює 0 і y не дорівнює 0, відразу встановив правильну відповідь. Y дорівнює котангенс х. Наступний графік я будувати не буду. Я скажу відразу, що це функція періодична, і вона має багато, вірніше, безліч точок перетину з осями координат, а точніше безліч точок перетину з вісю абсцис. Якщо функція періодична, тоді вона має багато нулів. Отже, безліч, правильна відповідь D. Установіть відповідність між виразом та тотожно рівним йому виразом, якщо А більше за 0, А не дорівнює одиниці, М не дорівнює 0, N не дорівнює 0 і М не дорівнює мінус N. Ці додаткові умови нам вказали для того, щоб ми розуміли, що всі ці вирази існують. Тобто області визначення враховані кожного з виразів. Давайте поступово спрощувати кожний вираз. Перший вираз. В чисельнику n квадрат мінус m квадрат, в знаменнику n додати m. Звичайно, різниця квадратів. Я сьогодні вже казала про необхідність знання формул скороченого множення, але я впевнена, що різницю квадратів знають всі. n мінус m, друга дужка n додати m, і в знаменнику n додати m, звичайно, однакові множники скорочуються. Залишається n мінус m. Відразу, щоб не розгубитися потім, одиничка, маємо відповідь D. Одиничка D. Друга умова – 1 поділити на n, дріб 1 поділити на n, поділити на інший дріб. В чисельнику 1, знаменничку m. Перший дріб переписуємо без змін, ділення замінимо множенням, і другий дріб перевертаємо. В чисельнику m, знаменнику 1. m поділити на n. Правильна відповідь B. Далі, іноді учні ще закреслюють те вже, що встановили, от, наприклад, n-m, далі m поділити на n, щоб воно не заважало, якщо виникають деякі сумніви, щоб потім обирати з того, що залишилося. Ви також можете це робити. Третє, це властивості логарифму. Логарифм за основою а в степені m, вираз під знаком логарифму а в степені n, показник степеня числа, який є під знаком логарифму, виноситься в чисельник, а показник степеня, який є в основі логарифму, в знаменник. А залишається логарифм за основою а і під знаком логарифма також а. Якщо у нас основа логарифма співпадає з виразом під знаком логарифма, то є одиничка. Отже, n поділити на m. Тут відразу дві властивості одночасно і ще третя властивість, коли основа і число під знаком логарифма рівні. Отже, n поділити на m, літера В – правильна відповідь. Бачите, різні тут завдання. Тут і 8 клас, це дроби, це раціональні дроби точніше. Тут і логарифм, 11 клас, властивості логарифму. І наступний вираз – це цілий вираз, 7 клас, розкриття дужок. Четвертий вираз – n, а в дужках 6m додати 1, мінус m, а в дужечках 6n відняти 1. Я впевнена, дужки вміють розкривати всі. Множимо на перший, потім на другий, 6mn, додати n, мінус, тепер розкриваємо другу дужку, 6mn, додати m, будьте уважними, мінус на мінус, плюс у нас вже 6mn і мінус 6m. Взаємно знищуються і залишається n додати m. Це відповідь Г, вона правильна, у нас четверта відповідь встановлена. Яке з наведених чисел є коренем рівняння? Логарифм за основою 4 виразу х-1 дорівнює 3. Звичайне логарифмічне рівняння. Х-1 за означенням логарифму дорівнює степені 4 то її основа, а 3 показник. Оскільки логарифм то показник, до якого треба піднести основу, щоб отримати число під знаком логарифму. Отже, х-1 дорівнює 4 в кубі, то є 64, табличку степенів згадуємо, і звідси х дорівнює 64 додати 1 – 65. Отже, правильна відповідь Г. Обчисліть значення виразу. Логарифм за основою 3 числа 45, додати логарифм за основою 3 числа 900 і відняти логарифм за основою 3 числа 500. Згадуйте властивості логарифмів з одинаковими основами. Якщо ми додаємо логарифми з одинаковими основами, то числа під знаком логарифму ми множимо, тобто суму замінюємо
логарифмом добутку. Якщо ми віднімаємо логарифми з одинаковими основами, тоді ми різницю заміняємо логарифмом частки. Звичайно, якщо вирази під знаком логарифму додатні. В цьому випадку всі числа задовольняють цій мові. Я відразу буду застосовувати ці дві властивості одночасно. Тому там, де плюс, це буде добуток, там, де мінус, буде частка. Оскільки всі логарифми з одинаковою основою, я відразу пишу логарифм за основою 3, 45 помножити на 900 і поділити на 500. Так більш раціонально і швидше ми отримаємо відповідь. Ми можемо скоротити, по-перше, 2 нулі, потім 45 поділити на 5, отримаємо 9. Маю логарифм за основою 3 числа 81. І знову таблиця степенів. 3 в четвертому степені дорівнює 81. Отже, цей логарифм дорівнює 4. Правильна відповідь Б. Розв'яжіть нерівність 2 в степені х додати 2 в степені х додати 3 не менше 144. Це показникова нерівність, я запишу її. І відразу, для всіх, щоб було зрозуміло, за властивості степені можу написати 2 в степені х додати 3 замінимо добутком 2 в степені х помножити на 2 в третьому степені. Чому? Пам'ятаєте, якщо степені мають однакові основи, то показники додаються. Тепер вже всі бачать, що можна 2 в степені х винести за дужки. Звичайно, можливо було і не розписувати, це стандартна типова нерівність, всі пам'ятають. Якщо один показник більше іншого на деяке число, то ми виносимо зміну за дужку, спільний множник. А якщо в декілька разів, то це введення заміни. Отримаємо 2 в кубі, це 8, 1 додати 8 не менше 144, отже 2 в степені х помножити на 9 більше або дорівнює 144. Залишилося 144 поділити на 9. Ділимо 90 і 54. 90 на 9 – 10, 54 на 9 – 6. Отже, 2 в степені х не менше 16. 16 за табличкою степенів, то 2 в четвертому степені. Отже, х більше або дорівнює 4. Від 4 до нескінченності, від 4 включно до нескінченності – це є правильна відповідь, показникова нерівність розв'язана. Укажіть число, що є коренем рівняння 5 в степені х-2 дорівнює 25. Показникове рівняння найпростіше. Ліва частина степень з основою 5. Отже, праву частину 25 перетворимо на 5 в квадраті. Оскільки основи рівні, тоді показники рівні. Х-2 дорівнює 2, отже х дорівнює 4. Відповідь Б є правильною. Якщо логарифм за основою 4 числа 3 дорівнює А, то логарифм числа 9 за основою 16 нам необхідно визначити. Звичайно, логарифм за основою 16 числа 9 я можу трошки спростити. Всі вже зауважили, що 16 то є 4 в квадраті, а 9 то є 3 в квадраті. Оскільки є такі властивості логарифму, я можу виносити показник степеня перед знаком логарифма і показник основи також, тільки в знаменник цього числа. Я тоді отримаю вираз. Погляньте, двійки скорочуються, отримаю логарифм за основою 4 числа 3. А він за умовою дорівнює А. Отже, правильна відповідь Д. Перша функція y дорівнює логарифм з основою 2х. Це знов-таки теоретичний матеріал. Ми з вами з'ясовуємо область значень. Отже, є від y. Не плутайте з множиною визначення. Множина визначення логарифма завжди додатня, х більше за 0. А от саме значення логарифму, я можу так сказати, y є r, y будь-яке дійсне число, або від мінус нескінченності до нескінченності. Отже, правильна відповідь Д. Одинички відповідає відповідь Д. Тут досить часто роблять помилки, плутаючи область визначення з множиною значень. Область визначення – то значення аргумента, при яких функція має зміст, а множина значення або область значень – то значення функції, які набуває дана функція при даних значеннях аргумента. Підемо далі. Наступна функція y дорівнює 2 в степені х. Показникова. Це ми вивчали на початку 11 класу. Як показникову, так і логарифмічну функцію. Є від y.
Показникова функція завжди набуває тільки додатніх значень. Ви можете згадувати графіки функцій, кому як зручно. Але на кінець уже вивчення математики у вас потрібно скластися деяка система знань. От функції, вони якби всі на одній поличці повинні лежати. І їх області визначення – це наступна поличка, потім множина значень, потім їх властивості, графіки. Це все досить нескладно запам'ятати, готуйтеся. Я вже казала, що 2 в степені х додатні, і я тоді запишу таким чином. Множина значень дорівнює від 0 до нескінченності, не включаючи. Відповідь Г правильна в другому завданні. Третя умова. Y дорівнює 2 кореня з х. Y дорівнює 2 кореня з х. Корінь із х набуває невід'ємних значень, тоді і множина значень буде також невід'ємною. Тут від 0 до нескінченності включно. Це v. В третьому випадку v. Гарно складаються крестики. І четверте завдання. Y дорівнює 2 мінус х квадратів. Це можна робити по-різному. Можна знаходити спочатку значення функції х квадрат, потім мінус х квадрат, потім додавати двієчку. Можна робити це за допомогою графіка. Я впевнена, що всі ви знаєте, як виглядає парабола. Але в цьому випадку мінус х квадрат, отже, відки розташовані вниз, а додати 2 вона перенесена на 2 клітиночки вверх. Отже, квадратична функція в цьому вигляду найбільше значення прийматиме в точці 2, а найменшого значення не існує. Тобто від мінус нескінченності, я так напишу, є від y дорівнює від мінус нескінченності до двійки включно. Правильна умова буде, правильна відповідь А. Давайте вже тоді, раз я тут почала про графік, я трішки повернуся і вам покажу ці графіки. Корисно. 2 корення з х. Виглядає графік яким чином? Корінь – це в нас відка параболи, яка в точці 0 дорівнює 0, в одиничці одиничка, при значенні х4 – двійка. Схематично. Але тут помножено на 2, отже кожне значення збільшено вдвічі. 0 так і залишиться, одиничка буде двійкою, там де 2 буде вже 4. Бачите? Очевидно, що від 0 до нескінченності, 2 в степені х. Я нагадую вам не тому, що це потрібно для цього завдання, а тому, що це потрібно для підготовки до ЗНО. 2 в степені х, 0 одиниця, в одиниці двійка, в мінус одиниці 1 друга. В цьому випадку, бачите, значення ніколи не буде дорівнювати 0, і від'ємних значень також функція не прийматиме. І наступна логарифмічна функція. Значення, коли х дорівнює одиниці, значення функції 0, 0, двійки одиниця, мінус одиниці 1 друга. Ці дві функції взаємно обернені. Не плутайте їх графіки. Один проходить через 0,1, то показникова, а другий графік через 1. Бачите, як корисно знати всю тему функцій. Взагалі тема функції, найважливіша тема в алгебрі, вона в собі містить майже всі знання шкільної алгебри. Розв'яжіть рівняння 2 в степені 2х дорівнює 1 поділити на 2 в кубі. Це наступне третє завдання. Показникове рівняння. Ліва частина 2 в степені 2х, права частина 2 в степені мінус 3. Згадайте степень з від'ємним показником. А в степені мінус n дорівнює 1 поділити на а в степені n. І в зворотньому напрямку. 1 поділити на 2 в кубі, то є 2 в мінус третьому степені. Оскільки основи рівні, показники 2х і мінус 3 також повинні бути рівними. Отже, х дорівнює мінус 3 других. Мінус 3 других – це мінус 1,5. Правильна відповідь – В. Укажіть проміжок, якому належить число. Логарифм з основою 2 числа 9. Ми будемо порівнювати логарифм з основою 2 числа 9 з логарифмами за основою 2, які ми можемо обчислити. Тобто, знайдемо цілі числа, які є сусідами цього логарифму. Якщо в нас в основі стоїть двієчка, то найближче число з основою 2, логарифм з основою 2, є числа 8. Тобто логарифм числа 8 з основою 2, він буде меншим за поданий логарифм.
Шукаємо найближчий сусід цілий справа. Логарифм з основою 2, звісно, 16. Що тоді ми маємо? Логарифм числа 9 за основою 2 буде більше за трійку і менше, ніж за 4. Тобто, це число, яке належить проміжку від трійки до 4. Правильна відповідь Г. Розв'яжіть нерівність логарифм х за основою 2 менше b, використавши рисунок. Нам пропонують розв'язати нерівність графічно. Ну, звісно, ми маємо проміжок, відразу видно. Якщо логарифм менше, це той проміжок, на якому графік логарифму знаходиться нижче прямої y дорівнює b. Це проміжок від 0 до оцього значення. Да? Як я можу визначити це значення? За визначенням логарифму, звісно. Тобто логарифм з основою 2х дорівнює b, тоді х дорівнює 2 в степені b. Отже, це число це є 2 в степені b. Отже, від 0 до 2 в степені b. Правильна відповідь А. Хто розв'язує таку нерівність аналітично, може зробити помилочку. Погляньте, якщо ми розв'язуємо за визначенням логарифму, логарифм за основою 2х менше b, тоді х знак не змінює менше, тому що функція є зростаючою, основа 2 більше одиниці. 2 в степені b основу підносю до показника. А х – це вираз під знаком логарифму. Він не може бути від мінус нескінченності до 2 в степені b. Тут часто роблять помилку. Ця відповідь не є правильною. Тому що х нам треба обмежити проміжком від 0 до нескінченності. Чи кажуть так, не досить гарно, підперти нулем. Отже, від 0 до 2 в степені b. Розв'яжіть рівняння 3 в степені х додати 4 дорівнює 27. Звичайне показникове рівняння. 27 то є 3 в кубі. Отже, в лівій частині 3 в степені х додати 4. І 27 ми зводимо до основи 3. Тоді, оскільки основи рівні, показники мають бути рівними. Х додати 4 дорівнює 3, тоді х дорівнює мінус 1. 3 відняти 4 то є мінус 1. Правильна відповідь Б. Якому з наведених проміжків належить корінь рівняння? Логарифмічне рівняння. Логарифм за основою 3х дорівнює мінус 2. Ми будемо розв'язувати його за означенням. Згадуйте означення логарифму. Логарифм – то є показник, до якого треба піднести основу, щоб знайти число під знаком логарифму. Отже, х дорівнює 3 в мінус другій степені. Отже, х дорівнює 1/9. 3 в степені мінус 2, то 1 поділити на 3 в квадраті. Могли ще перетворити мінус 2 на логарифм з основою 3 1/9. Різниці немає. 1/9 не входить до першого проміжку, то є число додатнє. А от другому проміжку воно вже задовольняє. Отже, правильна відповідь Б. Логарифм з основою 2 п'ятірки додати логарифм з основою 2 1,6. Згадуйте властивість логарифму. При додаванні логарифмів з одинаковою основою вирази під знаком логарифму перемножуємо, обраховуємо їх добуток. Отже, логарифм з основою 2 числа 5 додати логарифм з основою 2 числа 1,6. Маємо логарифм з основою 2 5 помножити на 1,6. 5 множимо на 16 – 80, і кому переносимо на одиничку вліво, маю логарифм з основою 2 числа 8. Обраховуємо 2 в якому степені отримаємо 8? Під піднесені до кубу. Отже, логарифм з основою 2 числа 8 дорівнює 3. Тоді правильна відповідь, літера Д. Розв'яжіть нерівність логарифм з основою 3х менше мінус 1. Буду розв'язувати цю нерівність за визначенням логарифму. Логарифм – то показник, до якого треба піднести основу, щоб вийшло число під знаком логарифму. Отже, х, знак нерівності не змінюється, оскільки основа трійка більше одиниці, менше 3 в мінус першому степені. Отже, х менше 1/3. Але логарифмічна функція має область визначення, я можу сказати ОДЗ, область допустимих значень, х більше 0. При розв'язуванні нерівностей ми розглядаємо тоді дві нерівності одночасно. То є система, або ми можемо обмежити
Я своїм учням кажу таке слово, не досить гарне, підперти нулем. І з лівої сторони ми напишемо більше за 0. Отже, відповідь х більше 0, але менше 1/3. Будьте уважні, часто тут роблять помилки і гублять область визначення. Тоді мали б відповідь від мінус нескінченності, але це невірно. В нашому випадку правильна відповідь Д. Від 0 до 1/3. На рисунках 1,5 зображено графіки функцій, визначених на відрізку від мінус 3 до 3. В цьому випадку ми маємо деякі функції, формули яких навіть нам невідомі. Але ми знаємо, як за допомогою графіка досліджувати властивості, тоді будемо користатися тими методами. Давайте переглядати тепер ліві частини, до яких нам треба добирати вірну відповідь. Перше, на якому рисунку зображено графік функції, що має дві спільні точки з графіком функції y дорівнює логарифм з основою 1/3 х. Перше, і таке відразу складне. Спочатку треба згадати, як же ж виглядає той графік функції y дорівнює логарифм з основою 1/3 х. Трошки правіше я вам нагадаю, як він виглядає. Логарифм з основою 1/3 х то є спадна функція, яка проходить через точку з координатою 1, 0, тому що замість х, якщо підставити одиницю, ми матимемо тоді логарифм дорівнює 0. Якщо х дорівнює 3, тоді значення логарифма з основою 1/3 дорівнює мінус 1, тому що 1/3 в мінус першому степені дасть нам 3. А при значенні х дорівнює 1/3 ми матимемо логарифм з основою 1/3, 1/3, тобто дорівнюватиме 1. Я схематично будую цей графік, бачите, він розташований в першій та другій чверті. Якщо ми поглянемо на перший рисунок, тоді наш графік матиме тільки одну точку, 1,0, спільну з графіком на рисунку 1. А нам треба шукати, де буде дві спільні точки. Якщо я буду будувати його на другому рисунку, то спільна точка знову тільки одна. І на третьому рисунку тільки одна. А от на рисунку 4, якщо я тут саме побудую цей графік, то виявиться, я буду будувати більш точно вже в трійки мінус 1, що цей графік перетинає двічі поданий графік деякої функції. Отже, одинички відповідає рисунок 4. Я тут сполучаю стрілочкою, щоб не заплутатися, а відразу в табличку заношу одинички відповідає Г. Наступне, друге. На якому рисунку зображено графік функції, що зростає на відрізку від мінус 2 до 3. Згадуйте, від мінус 2 до 3 зростає. Ось саме на рисунку 3, бачите, тут мінус 2, а тут 3. Графік функції розташовано вгору. Зі збільшенням аргумента збільшується значення функції. Отже, рисунок 3 відповідає другій умові. Тобто я сполучаю двійку та В. І в табличку заношу. Зростання спадання не складно визначати за рисунком. Наприклад, на рисунку 5 функція є спадною на відрізку від мінус 3 до 3, тому що графік розташовано вниз і збільшенням аргумента зменшується значення функції. На якому рисунку зображено графік функції, що проходить через точку 1, 0? Ми це вже згадували. Точка 1, 0 відповідає рисунку 1. Там є перетин графіка з вісю ОХ. Отже, рисунок 1 то є літера А, і трійки відповідає А. Відразу помічаємо. І останнє, на якому рисунку зображено графік парної функції. Згадайте, парна функція, якщо і f від мінус х дорівнює f від х. Тобто, графік буде симетричний відносно осі y, і область визначення буде симетрична відносно цієї осі. Я бачу дзеркальне відображення відносно осі y на другому рисунку. Дійсно, ця функція буде парною. Це також відома властивість. Отже, четвірки відповідає другий рисунок, то є літера Б. Позначили в себе в табличці, запам'ятали. Якому проміжку належить корінь рівняння 5 в степені х додати 1 дорівнює 125? Показникове рівняння найпростіше. В лівій частині рівняння 5 в степені х додати 1. 125, як відомо з таблички степенів, то є 5 в кубі.
Отже, основи рівні, залишаємо показники. Х додати 1 дорівнює 3, тоді звідси х дорівнює 3 відняти 1 – 2. Отже, розв'язок цього рівняння – двійка. Двійка попадає в перший проміжок від 0 до 3. Отже, вірна відповідь – А. Обчисліть значення функції y дорівнює логарифм з основою 1/3 виразу х квадрат мінус 7. У точці х0 дорівнює 4. Обчислити значення функції. Що може бути легше? Замість аргумента підставляємо 4. Рахуємо y дорівнює логарифм з основою 1/3. В дужках 4 в квадраті мінус 7. 16 мінус 7 то є 9, тобто логарифм з основою 1/3 дев'ятки дорівнює. Згадуйте властивості логарифму. По-перше, 1/3 ми можемо записати як 3 в мінус першій степені, а 9 як 3 в квадраті. Ми можемо, згадуйте, показник виразу під знаком логарифму виносити в чисельник перед логарифмом, а показник основи в знаменнику буде. І тоді отримаємо логарифм з основою 3 трійки. То є властивість, відома вам з 11 класу. Логарифм з основою 3 трійки одиничка, отже відповідь мінус 2. Вірна відповідь Б. Якщо 2 в степені А це 1/5, то треба обчислити 2 в степені 6 мінус А. Згадуйте властивості степені. 2 в степені 6 мінус А. При діленні степені з одинаковими основами показники віднімаються. Отже, я можу записати 2 в степені 6 поділити на 2 в степені А. Далі, 2 в шостій степені. Це відома нам табличка степенів двійки. 2 в шостій степені – 64. Хто не пам'ятає, прийдеться обраховувати. 64 поділити на 2 в степені А. 2 в степені А за умовою, то є 1/5. Отже, 64 я підставляю тепер замість 2 в степені А 1/5. При діленні дріб перевертаємо 1/5, маємо 5 перших, тобто 64 помножити на 5 – 320. Розв'яжіть рівняння логарифм з основою двійка, виразу х, додати логарифм з основою двійка, х мінус 7 дорівнює трійки. Якщо рівняння має єдиний корінь, то запишіть його у відповідь. А якщо рівняння має кілька коренів, то запишіть у відповідь їхню суму. Звичайне логарифмічне рівняння. Згадуйте, суму логарифмів з одинаковою основою ми можемо замінити логарифмом добутку. Я відразу пишу логарифм з основою 2х помножити на х мінус 7 дорівнює трійки. Тоді ми можемо пропотенціювати, при цьому замінивши частину, яка справа, на логарифм з основою 2 в кубі, тобто 8. Хто не розв'язує методом потенціювання, ви можете 2 підносити до кубу і за визначенням логарифму розв'язувати. Далі, оскільки основи рівні логарифмів, ми можемо пропотенціювати обидві частини і записати х квадрат мінус 7х дорівнює 8, залишивши тільки вирази під знаком логарифму. Маємо х квадрат мінус 7х мінус 8 дорівнює 0. За теоремою Вієта сума коренів дорівнює 7, добуток мінус 8, отже 8 і мінус 1. Але це рівняння логарифмічне, воно потребує області допустимих значень. Вираз, який під знаком логарифма, тільки додатній. Отже, х додатній і х мінус 7 повинно також бути додатнім одночасно. З цієї системи маємо, що х повинен бути більше за 7. Отже, 8 – це корінь нашого рівняння, а мінус 1 – то є сторонній корінь. Ми могли робити перевірку, не обов'язково ОДЗ, підставивши мінус 1, отримали би логарифм з основою 2 мінус 1. Такий вираз не має сенсу, він не існує. Отже, до відповіді ми вносимо тільки число 8. Будьте уважні. Досить прикро, розв'язавши вірне рівняння, занести до відповідь суму цих коренів, оскільки другий корінь є стороннім. Розв'яжіть рівняння 4 в степені х дорівнює 8. В лівій частині рівняння і в правій є числа 4 та 8, то є степені числа 2. 4 то є 2 в квадраті і все в степені х. 8 то є 2 в третій степені. При піднесенні степені до степені показники ми перемножуємо, отримаємо 2 в степені 2х дорівнює 2 в кубі. Якщо основи рівні, то показники також рівні. Звідси 2х дорівнює 3. Тоді х ми знайдемо, якщо трійку поділимо навпіл. 3 других
то є відповідь В. Укажіть проміжок, якому належить число. Логарифм числа 4 з основою 5. Для наближеного обчислення цього логарифма згадаємо найближчі значення логарифмів з основами 5, які ми можемо обрахувати. Менше, ніж 4, то є одиничка, тому що логарифм з основою 5 числа 1 ми можемо обрахувати. А більше – це логарифм з основою 5 числа 5, правіше його лежить. В лівій частині маємо 0, тобто логарифм з основою 5 четвірки більше 0. В правій частині логарифм числа 5 з основою 5 дорівнює одинички. Тобто поданий логарифм належить проміжку від 0 до 1. Розв'яжіть рівняння. Логарифм х з основою 5 піднесено до квадрату мінус логарифм х з основою 5 дорівнює 2. Якщо рівняння має один корінь, то запишіть його у відповіді. Якщо рівняння має кілька коренів, то у відповідь запишіть їхню суму. Якщо рівняння не має коренів, запишіть у відповіді число 100. Спочатку розв'яжемо рівняння. Логарифм з основою 5х і це в квадраті мінус логарифм х з основою 5 дорівнює 2. Це логарифмічне рівняння, яке можемо розв'язати за допомогою введення заміни. Заміна. Логарифм з основою 5 х дорівнює t. Маємо t квадрат мінус t мінус 2 дорівнює 0. Розв'яжемо за допомогою теореми Вієта, можна розв'язувати за допомогою теореми коефіцієнтів. Хто не знає, формула коренів. Я за теоремою Вієта t1 додати t2 дорівнює 1, t1 помножити на t2 дорівнює мінус 2. Отримаємо перший корінь двійка, другий мінус 1. Повертаємося до заміни. Не плутайте, логарифм – це показник, а показник може бути і від'ємним, і додатнім, і дорівнювати нулю. Обмежень немає. Тоді обидва значення змінної t задовольняють умові нашого рівняння. Тоді логарифм з основою 5х дорівнює 2, або логарифм з основою 5 того ж самого х дорівнює мінус 1. Найпростіше логарифмічне рівняння. Х дорівнює 5 в квадраті, отже 25, або х дорівнює 5 в мінус першій степені, тобто 1/5. 1/5 запишу в вигляді десяткового дробу 0,2. Ми отримали випадок, коли рівняння має кілька коренів. То у відповідь запишіть їхню суму. Остаточно 25 додамо 0,2, отримаємо 25,2. Заносимо до відповіді. Обчисліть значення виразу. 1/50 помножити на 2 в степені 3 логарифма з основою 2 числа 5. Застосуємо властивості логарифму. Перша властивість – внесення числа під знак логарифму. Згадайте, якщо ми маємо вираз n помножити на логарифм з основою a числа b, ми можемо записати логарифм з основою a, b в степені n. Далі, маємо ще основну логарифмічну тотожність. Якщо число a піднесено до степені логарифм з основою a числа b, то маємо просто число b. По-перше, внесемо трійку під знак логарифму, а далі застосуємо основну логарифмічну тотожність. Дорівнює 1/50 помножити на 2 в степені логарифм з основою 2 числа 5 в кубі. Внесли трійку, а тепер маємо основну логарифмічну тотожність. При цьому залишається тільки число під знаком логарифму, тобто залишається 5 в кубі. 1/50 помножити на 5 в кубі. 5 в кубі то є 125. 125/50 ми можемо виділити цілу частину. Матимемо 2,25. Скорочуємо і записуємо у вигляді десяткового дробу 2,5. Розв'яжіть рівняння. Логарифм з основою 3 числа х дорівнює мінус 1. То є найпростіше логарифмічне рівняння. Ви можете його розв'язати за означенням логарифму або потенціюванням. Я буду розв'язувати за означенням. Х дорівнює 3 – це основа, мінус 1 – це показник, 3 в мінус першій степені. Як відомо, степень з від'ємним показником ми можемо перетворити в вигляді 1/3. 3 в мінус першій степені то є 1/3. Відповідь А вірна. На якому рисунку зображено ескіз графіка функції y дорівнює 2 в степені мінус х. Це показникова формула.
Звичайно, ми можемо аналізувати кожний графік окремо, але згадайте, 2 в будь-якій степені завжди число буде невід'ємне, додатнє. Тоді з цих графіків ми можемо аналізувати тільки b або тільки графік g. Чому? В інших графіках, отут y від'ємний, тут і додатній від'ємний, в випадку d він тільки від'ємний. Тому дивимося на випадок b та на випадок g. 2 в степені мінус х, я, наприклад, знаю, що це функція спадна. Тоді я відразу можу вибрати графік відповідь b. Да? Але якщо ви сумніваєтеся, то можете перевіряти поточечно. Обчисліть 36 степенів логарифму з основою 6 числа 5. Це логарифмічний вираз. Тоді при його обчисленні ми будемо застосовувати властивості логарифму. Згадайте, основна логарифмічна тотожність. А в степені логарифм з основою а числа b дорівнює b. Якщо основа а і тут а, тоді залишається тільки число під знаком логарифму. 36 то є 6 квадратів, тоді ми можемо записати 6 в степені 2 логарифму з основою 6 п'ятірки. Як відомо, число 2 ми можемо внести під знак логарифму, отримаємо 6 в степені логарифм з основою 6, 5 квадратів, ми маємо 25. Застосовуючи основну логарифмічну тотожність, матимемо 25. Отже, вірна відповідь – Г. Розв'яжіть нерівність 2 помножити на 0,3 в степені х менше 0,18. Це показникова нерівність. Давайте трошки перетворимо її. Множили на 2, тепер обидві частини поділимо навпіл, матимемо 0,3 в степені х менше 0,18, поділивши навпіл, отримаємо 0,9. Тепер 9 сотих ми можемо представити у вигляді степені з основою 0,3. 0,3 в степені х менше 9 сотих, то 0,3 в квадраті. Оскільки основа менше одиниці, 0,3 менше, ніж 1, тоді наша функція буде спадною. Я стисло пишу. Тоді далі ми повинні знак змінити на протилежний. Отримаємо х вже буде, оскільки основи однакові, залишаємо тільки показники, а знак змінюємо на протилежний. Отримаємо х більше двійки. Х більше двійки – це проміжок від числа 2, не включаючи двійки, до нескінченності. Вірна відповідь – то є відповідь Б. Будьте уважні, при розв'язанні показникових нерівностей, коли функція є спадною, основа менше одиниці, знак обов'язково змінюйте на протилежний. Необхідно розв'язати нерівність. Десятковий логарифм дробу в чисельнику 4, знаменнику 2х мінус 3 не менше 0, більше або дорівнює 0. У відповідь необхідно записати найбільший розв'язок цієї нерівності. Якщо найбільший розв'язок нерівності не існує, то у відповідь необхідно записати число 100. Розв'язуємо логарифмічну нерівність. Десятковий логарифм чисельнику 4 в знаменнику 2х-3 більше або дорівнює 0. Ми можемо розв'язувати за допомогою методу потенціювання, я буду розв'язувати за допомогою визначення логарифму. Тоді основа тут 10, показник 0, 4 поділити на 2х-3 більше або дорівнює 10 в степені 0, то буде одиничка. Знак не змінювався, так як основа 10, а 10 більше одиниці, функція зростаюча. Ми можемо вже не враховувати область визначення цього виразу, тому що вираз під знаком логарифму необхідно, щоб був додатній, а оскільки дріб буде більше або дорівнювати одинички, то таким чином цей вираз і буде вже додатній. Розв'язуємо нерівність. Дробово раціональне. Переносимо одиничку вліво, при цьому зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник 2х-3, додатковий множник для одиниці 2х-3, 4 мінус 2х, мінус 3 буде додати 3, більше або дорівнює 0. Далі 4 додати 3, 7 мінус 2х, поділити на 2х-3, більше або дорівнює 0. Далі ми будемо розв'язувати нерівність за допомогою методу інтервалів. Знаходимо корені чисельника 7 мінус 2х дорівнює 0, отримаємо х дорівнює 7, переносимо туди з протилежним знаком мінус 7, ділимо на мінус 2, отримаємо 3,5. Шукаємо корінь знаменника 2х-3 дорівнює 0, тоді х дорівнює 3 поділити навпіл 1,5. Наносимо корені і чисельника, і знаменника на координатну пряму, при цьому, уважно, корінь знаменник не повинен дорівнювати 0. Тоді 1,5 ми не включаємо, а позначаємо виколотою.
а 3,5 включно. 3,5. Я не пишу окремо ОДЗ, я корінь знаменника просто викалую. При цьому я його не буду включати для відповіді. Отримали проміжки, 3 проміжки, перевіряємо знак на кожному проміжку. Але я трошки схитрю. Оскільки перед іксом в чисельнику є знак мінус, тоді знаки підуть мінус, плюс, мінус. Вам відомо, як розв'язувати нерівності за методом інтервалів. Тоді за нашою умовою необхідно вибрати проміжок, який задовольняє нашій умові більше або дорівнює нулю. Це буде проміжок від х є від 1,5, не включаючи, до 3,5 включно. А тепер нам відповідь треба записати найбільший розв'язок. Зверніть увагу, не найбільший цілий розв'язок. Так часто ми розв'язуємо на уроках і вибираємо найбільший або найменший саме цілий розв'язок. В цій умові нам просто записати найбільший розв'язок. Оскільки 3,5 включено, тоді це є найбільший розв'язок. 3,5. То була остання задача нашої підборки. Я впевнена, що відео було корисним для вас. І якщо це так, то підписуйтесь на наш канал, приходьте в учні до нашого сайту, ми будемо раді вітати вас. І як завжди, я бажаю вам успіхів у навчанні. До побачення!